До нас приєднається гість, чий вчинок – це чергове потужне підтвердження того, що у Росії немає жодних шансів перемогти Україну. Це 9-річний Святослав Кужман з Дніпра, який продав свої іграшки, аби допомогти нашим військовим. І Святослав з мамою Інною вже з нами на лінії. Я вітаю вас. Вітаємо. Святославе, то розказуй, як ти вирішив продавати іграшки? Чи тобі не шкода було з ними прощатися? Мені було не шкода. Я бачив по телевізору, як другі діти продаються. І мені захотілося допомогти нашій країні. Так, і чим треба було пожертвувати? Кого довелося продати? Розказуй. Мої іграшки. А що саме продав? Машинки і всякі дрібниці. Угу. І скільки тобі вдалося заробити на цьому продажі? Мені вдалося заробити 3241 гривню. Так, ну це серйозна сума. І що за ці гроші ти купив? Чи ти просто передав на волонтерський фонд? Я купив їжу і там всякі те, що необхідне. Сам привіз кудись передав, чи як це виглядало? Я привіз воєнним. Ого, а у тебе хтось з рідних зараз служить в армії, чи просто ти вирішив до тих військових, які поруч із тобою, відвести свою допомогу? В мене ніхто не служить, і я захотів, хто був ближче, привезти. І що тобі військові сказали? Велике дякую. Це ж, мабуть, дуже приємно було. Так. А мама як відреагувала? Мамо Іно, як ви відреагували? Це дитина приходить, говорить, все, продаю іграшки. Мами навіть не було. У місті Дніпро. Мама була з трьома дітьми на Західній Україні. Він з татом приїхав на недільку додому, і він зробив такий вчинок. Я дуже пишаюся своїм сином. Ну, це... Ви знаєте, коли діти долучаються до волонтерства, у мене просто мурашки шкірою біжать, тому що ну, дитина готова від себе відірвати якісь свої улюблені машинки, аби допомогти. Ну, це вчинок дуже-дуже гарний. Я ж, я кажу, я навіть не знала цього. Вони потім мені сказали, що вони стоять у нас на районі і продають іграшки. Ага, тобто, ну, Святослава розповідає, як сам продаж виглядав. Я думала, можливо, ти через інтернет продавав, чи ти прям вийшов і на вулиці продавав? Я вийшов на 12-й квартал і продавав іграшки. Так, що просто став зі своїми, і люди підходили, а ти їм що казав? Я їм казав доброго дня, і вони давали гроші. Хто брав, хто не він брав. Написав бумажечку, що він продає свої іграшки для допомоги ЗСУ. Він з бумажечкою стояв. І швидко вдалося все продати? Ну, я не все продав. Не все продав. Отак. Не хотіли люди брати? Чи що? Так. А ти сам ціну придумував, чи хто скільки готовий віддати? Я сам придумував. Так, а ну розказуй, може ти за мільйон там хотів продати? Ні. Я по 5, по 10 гривень продавав. Ага. А багато не вдалося продати? Ну, ні. Ага. А далі у тебе які плани? Плануєш ще якимось чином допомагати армії, волонтерити, можливо, разом із рідними? Ну, я буду ще... Що сталося продавати, а потім я щось придумаю. А що саме ти хочеш купити, якщо вдасться ще продати іграшок? Ну, їжу, що треба.
ти якось питаєш, батьки тобі допомагають дізнатися, можливо, у інших волонтерів чи у військових, що їм треба, чи ви самі вирішуєте? У інших волонтерів. Угу. Вони тобі замовлення видають? Так. Слухай, а чим ти взагалі займаєшся? Тобі 9 років, це школа була, зараз уже відпочинок, чи який у тебе взагалі, як день проходить? Зараз відпочинок, ну я вчу англійський. Ну, слухай, це в майбутньому знадобиться для того, щоб простіше було збирати гроші з англійською мовою, це легше. Але я дуже сподіваюся, що на такі потреби, як зараз, не доведеться більше збирати гроші, коли ти вже виростеш і будеш дорослим, тому що війна закінчиться і закінчиться нашою перемогою, правда? Так. Дякую тобі дуже, дякую твоїм батькам, що виховали таку дитину. Ми вам вдячні, що ви долучилися до нашого марафону за те, що ви допомагаєте українській армії. Святослав та Інна Кужман, волонтери із Дніпра. 9-річний Святослав продав свої іграшки, назбирав 3000 гривень, аби передати їх українським військовим. І, на щастя, знайшов час долучитися до нашого марафону, який ми продовжимо.